Всім привіт! Сьогодні оглядаємо Sofirn SC31 Pro. На жаль, рідну кропку я десь засунув, не можу знайти. Для демонстрації взяв від моделі Sofirn SC18. Вона йде такого ж самого плану. Всередині ми маємо запасні ущільнюючі кільця, темляк на руку, шнур зарядки, USB Type-A, USB Type-C і мануал. По характеристикам світлодіод у нас йде SST40, такий самий, як в моделі SC18. Максимальна потужність, яскравість, точніше, яку видає ліхтар, це 2000 люмен. По кольоровим температурам є два вибори: 5-5300 кельвінів і 6-6500 кельвінів. В моєму випадку це 6-6500 кельвінів. На жаль, тому що я люблю більш тепле світло, і коли купував, 5-5300 не було в наявності. Розміри: довжина 11,5 см, діаметр зверху 23 мм, знизу ті самі 23 мм. Для порівняння SC18 у нас довжина 10 з хвостиком, 10 см 2 мм. Діаметр трошки більший, 24 мм. І знизу теж 24. Для порівняння візуально. Тобто ми бачимо, що Sofirn SC31 Pro він довший. Хоча акумулятори стоять однакові. Відразу давайте глянемо на акумулятор. Формат у нас 18650, Sofirn 3000 мАч. Пружина у нас є і в голові, і в хвості. Вага. Разом з акумулятором і кліпсою 107 грамів. Для порівняння SC18 101 грам. Як виглядає ліхтарик в порівнянні з іншими популярними моделями? Це в нас IF22A дальнобій. Далі універсал Sofirn IF23. Наш герой SC31 Pro. Sofirn SC18 і налобник HS10. Перших два, що зліва, вони на форматі акумулятора 21700. І як ми бачимо, SC31 Pro в довжину майже як Sofirn IF23. По управлінню ми маємо одну кнопку. Вона дуже зручна, натискається чітко. В порівнянні із SC18, то тут кнопка це небо і земля. SC31 Pro вона набагато краще і зручніше. В темряві, наприклад, цю ви знайдете з легкістю, а цю ви будете шукати довго. Керування в нас на так званій платформі Anduril. І для мене це більше мінус, ніж плюс. Підійде тим, хто хоче і буде налаштовувати всі ці параметри. Тут є якісь і свічки, і строп можна регулювати, і дитячий режим. Виставляти мінімальний, максимальний порог яскравості, щоб діти собі очі не повипалювали. Та багато чого іншого. Я навіть це все не вивчив. Для мене потрібно вимкнути, це одиночний клік, вимкнути теж одиночний, перемикання між режимами, затисканням, ще раз затиснули, вниз режими пішли, ще раз затиснули вверх, вимкнули. Також є плавне регулювання яскравості, щоб в нього зайти з увімкненого стану тричі клікаємо, раз, два, три. Ліхтарик мигнув. Перейшли в плавне регулювання яскравості. Затисканням. Це я вийшов з нього. Зараз ще раз. Раз, два, три. Так, перейшли в плавне регулювання. І затисканням кнопки світло буде, яскравість буде регулюватись поступово. Ось бачимо.
Ще раз натискаємо і збільшується. Є режим Moonlight з затисканням кнопки, але якщо ми будемо довго тримати, то режими поступово будуть збільшуватись. Ось зараз продемонструю. Ось це пішло збільшення яскравості. Заміряти ток споживання, на жаль, не вийде. Мультиметр залишився в машині. Тому давайте перейдемо до прикладів роботи, як світить він. Нагадаю, до дверей у нас 5 метрів, починаємо з Moonlight. Перший мінімальний режим. Сфокусуємося. І будемо порівнювати відразу з Sofirn SC18. Це в нас світить SC31 Pro. Це SC18. 31 Pro. SC18. 31 Pro. SC18. Відразу видно, що SC31 Pro трошки більша бокова засвітка. Другий режим. SC31 Pro. Другий режим SC18. Другий це середній. SC31 Pro. SC18. 31 Pro. SC18. Високий режим 31 Pro. Високий режим SC18. 31 Pro. SC18. І Turbo. 31 Pro. І Turbo SC18. Так, в SC31 Pro дійсно засвітка більша. Але що хочу зауважити, давайте перейдемо на мінімальний режим. Що ось у мене SC18 теж 6-6500 кельвінів. І на мінімальних режимах видно те, що SC31 Pro зеленить. В той час, коли SC18 видає більш до білого світло. Не знаю, можливо це тільки в моєму екземплярі так. Тому що час від часу та сама модель, один може трошки зеленіть, а інший в красноту віддавати, інший в синьову і так далі. Ну, в синьову, звісно, не попадалось, а ось в зелень досить часто. Підводячи підсумки, що ми можемо сказати? Sofirn SC31 Pro залишив двояке враження. По світлу питань немає. Світить, він може посвітити як і далеко, в нього класна бокова засвітка. Єдине, що є питання, що на мінімальних режимах світло уходить в зелений відтінок. Але не знаю, можливо це тільки на моєму екземплярі. Ліхтар має цілу купу налаштувань. Система Anduril, для кого це потрібно, welcome. Для мене це більше мінус, ніж плюс. Мені достатньо режимів, таких як в варіанті SC18. Також є питання до його розмірів. Формат акумулятора один і той самий, 18650. Але ми бачимо, що Sofirn SC31 Pro значно довший. Хочеться відмітити дуже зручну кнопку в Sofirn SC31 Pro. В порівнянні з моделлю SC18 кнопка в 31 Pro на 2, а то й на 3 голови вище. Де купував, посилання на обидві моделі я залишу в описі під відео. Всім дуже вдячний за перегляд. Коментуйте, якщо сподобалось, ставте палець вверх. Обов'язково діліться досвідом.